Роботи з відновлення дорожнього полотна тривають на автошляху національного значення Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Зокрема, у Костилівці дорожники завершили влаштування верхнього шару із щебенево-мастикової асфальтобетонної суміші. Як зазначають у підрядній організації, тут роботи продовжуються, адже попереду налагодження водовідведення та монтаж бар'єрного огородження. Завдяки реалізації президентського проєкту Володимира Зеленського «Велике будівництво» ми вже бачимо якісні автошляхи, що сполучають різні міста, області, країни та відкривають комфортний проїзд до наших сусідів через КПП, наголосив Анатолій Полосков.